Шановні захисники, шановні пані і панове, розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указом президента України за виняткову мужність, героїзм і незламність духу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, жертовне служіння українському народові, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Зіничу Ігорю Вікторовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує мати Віра Іванівна.